Моря, шторм був, ясно. Оля, Христос воскрес, Люба, оце моє. Дуже люблю дивитися, як ви пасете кози. Здоров'я вам і вашим рідним, щоб ви і надалі тішили нас своїми відео і доречними порадами. Дякую, Олю. Воістину воскрес, гарно вам денечка всім. Я не пішла, летять всі назад. Так, тільки на мене не влетіти. Що ж ви всі через суниці, га, в Регіни? Черниш, отстань від малишки. Все, довольна? Моя дівчинка. Бачу, їй на ногу легше, та мась допомагає. Катю, дякую, і свої знайомі передасте, дякую. Моя мазулька. Моя кузулька. Яка моя красоточка, так? Ой, яка балдеж, Любка чухає. Ой. А ти чого прийшла, чучудра мала? Я їй не даю нічого, я її чухаю. Що, мандаринка, що? Все, йди пасися. Вриднулинка. Все, шоколадочка пастися, йди. Все, я почушкала, йди пасися, дівча. Іди сунички збирай, йди. Ні, все, пастися. Пішла пастися, дівча моя, пішла. Так, Діана, Оля, привіт. Люба Палагіцька, Христос воскрес, воістину воскрес. Пані Люба, всім здоров'я, мирного неба, лайчик поставила. Дякую, дівчатка, гарного дня вам всім. Там Тетяна Бурейко. Доброго ранку, Любаша. А нас дощик іде, тільки маленький. Хай Бог дай, щоб гарно земленьку поляв. Щоб все було гарно. Ой, що зірка. Чекай, бо є кліщ. Ну, так, мала білобока, стій. Ну, білобока, пустий, кажу. Ну, от тільки його хочу зловити, і ти. Ладно, в хліві подістаю. Хай Бог дай, щоб гарний прийшов і поляв гарну земленьку. Елена Жила, дякую, Любочко, навзаєм. Какая красота у вас, природа, просто рай, так? Природа, просто рай, я вам кажу, дівчата, красота неймовірна. Треба буде взяти малих, напевно, вже в неділю, і піти до нас туди по ровах подивитися за суницями. 167, вітаю, дівчина, вітаю і вас. Діана, була вчора в сестри. Я знаю, ти казала, що ти поїдеш. І як там сестричка, що там новенького? Мар'яшка, у нас на тиждень передають дощ. І в нас так само, Мар'яшка. На цілий тиждень дощ передають. Таня Ворона. Доброго ранку, Люба. Досунить шоколадки. Дякую, Таню. Доброго ранку. Діана, Таня Ворона, привіт. Таня, Діана, Мар'яшка, привіт. Івана, Таня Ворона, доброго ранку. Діана, дякую взаємно. Таня Ворона, Таня Бурейко, добрий ранок. Діана, Володимир, привіт. Таня Ворона, Оля Прибейська і Люба Палагіцька, доброго ранку. Аня, доброго ранку, Любочка. Гарного і спокійного дня. Доброго ранку, Аня, і вам всього самого, тільки найкращого. Діана, Аня, привіт. Таня Ворона, Аня Сергіївна, доброго ранку, гарного спілкування. Таня Ворона, Іванна, привіт вам. Мар'яшка, ввечері теж женете пасти. Мала жене на день, я на день не гоню, на день мала гони. О. Іван, у вас уже ранок, у нас темно. Нас же день. Нас же давно день, з 5-ї години день. Просто я ляда, що раніше ставати не хочу. Так, Аня, Діаночка, привіт, спокійного дня і чудового настрою. Діана, дякую, взаємно. Дені із Польщі, доброго ранку. Доброго ранку, Дені, і вам всього самого найкращого, гарного деньочка. Аня, Таня Ворона, доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Оля Чумаченко, доброго ранку, Люба, привіт, Улюню. Оля, Аня, доброго ранку. Автомашини. Українська мова, так.
Доброго ранку, автомашини. Діана, Ольга Чумаченко, привіт.